Тривалий час її вважали знищеною і втраченою назавжди. І от тепер, через 80 років після викрадення нацистами, вона повернулась додому. Картину Михайла Паніна «Таємний виїзд Івана Грозного перед Опритчиною», яка зникла ще з Дніпропетровського музею під час Другої світової війни, наприкінці грудня привезуть до мистецького арсеналу. До Києва полотно повернеться зі США, там його випадково знайшли в одній з приватних колекцій. Поверненню картини київські знавці мистецтва присвятили окремий проєкт «Спецвантаж». І розказали про приголомшливі цифри. Майже 98 мільйонів артефактів були втрачені під час Другої світової і також окупації Донбасу і Криму у 2014 році. Ця грамота 1708 року, вона була видана царем Петром І, тобто вона підтверджувала права на Київську митрополію. Золоте оздоблення, кольоровий розпис на пергаменті, царська грамота київському митрополиту Кроковському, антитомос 1708 року, бо документ хоч і підтверджував першість Київської митрополії серед інших, та в майбутньому суттєво обмежив владу тодішньої Київської церкви. Під час Другої світової війни вона була вивезена в Німеччину в 43-му році, коли німці вже відступали з Києва. Старовинні книжки, музейні експонати та картини – все це втрачене Україною в середині 20-го століття. В мистецькому арсеналі об'єднали в один проєкт. Спецвантаж, який загубився в історії. У це важко повірити, але понад 98 мільйонів культурних цінностей загублено Україною під час Другої світової війни. Усі ці експонати могли би демонструватися ось тут, але нині, поки картини ще не повернулися додому, тут пусті рамки. Бачите, вона завантажується, її все ще немає. Полотно, на яке зачекалися – таємний виїзд Івана Грозного перед Опричниною. Картина Михайла Паніна, яку під час Другої світової вивезли нацисти і буцімто знищили. Неочікувано її знайшли за океаном в 1962-му в приватному маєтку в США. Подружжя Девіда і Габі Трейсі, саме це подружжя передало цю роботу на аукціон на продаж у зв'язку з тим, що вони приїжджали до іншого штату. Ну, а аукціон, за правилами аукціону, треба з'ясувати провенанс роботи, тому було не дуже складно з'ясувати, що Панін жив у Дніпропетровську, тому звернулося до нас, і таким чином ми знайшли свій зниклий експонат. Дніпровські музейники надали американцям всі докази того, що картина належить Україні. Та до відкриття проєкту «Спецвантаж» робота Паніна доїхати не встигла через тяганину на митниці. Її очікують наприкінці року. Історія з хеппі-ендом трапилася ще з однією картиною. Аркадський краєвид Пуленберга, який викрали з музею Ханенків і довгий час вважали втраченим у пожежі, повернувся додому. А з ним і надія музейників, що й решту колекції вдасться повернути в майбутньому. Завдяки тому, що ми знайшли цей твір, який був в частині колекції з Вільденсхофу, цього замку поблизу Кенігсберга, оскільки ми цей твір знайшли, в нас є надія, що ця пожежа була якимось чином нацистами інсценована. Втрачені шедеври мистецтва нині і на окупованих Росією територіях. Лише в Криму понад мільйон експонатів. По-перше, вони українські. Тобто ми кажемо зараз не про повернення окремих, наш спеціально, ми кажемо про повернення Криму. Ми не визнаємо, що вони чужі, вони наші. Тому ми не кажемо про повернення. Ми кажемо, що у нас є право використання, ми хочемо цим правом користатися. От і все. Є різні міжнародні механізми, як це треба робити. Україна зараз, в цей момент, вдруге за понад 100 років втрачає свої культурні цінності в такому розмірі величезному. Попередній раз, коли Україна втратила мільйони предметів музейних, це Друга світова війна. І зараз, через окупацію Криму і через війну на Сході, Україна вдруге втрачає величезну кількість музейних і архівних предметів. З часів Другої світової Україна втратила майже 98 мільйонів цінних творів мистецтва. З них 150 тисяч вдалося повернути. Фахівці підрахували, лише музей Ханенків розшукує близько 25 тисяч експонатів. Це стільки ж, скільки заклад експонує нині. Ганна Рибалка, Андрій Ткаченко, 5 канал.